Морозним ранком до пам'ятного знаку в парку «Ювілейний» прийшли серйозні чоловіки – ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. У Покровську їх нараховується більше 300. Понад 80 входять до складу міської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Сьогодні більшість з них зізналася, що приходить на такі заходи з великим сумом. Ну, весной помянуть тех, которых уже с нами нет, которые погибли во время ликвидации, которые погибли после ликвидации. Для нас это вообще-то тяжело. Да, то, что вспоминать не хочется. И сейчас с этими болячками, со своими. Нормальное настроение. Будем вспоминать свои, которые друзья потеряли. Будем, пожалуйста, всегда вспоминать. До початку мітингу міський голова Руслан Трибушкін поспілкувався з чорнобильцями. Всіх запросив наступного дня на неформальну зустріч за чашкою чаю. Сказав, що хоче поговорити і дізнатися з перших вуст про проблеми покровських чорнобильців. На мітингу ж Руслан Валерійович був небагатослівним. Подякувавши ліквідаторам, очільник міста вручив почесні грамоти та подяки. І вже по закінченню заходу поділився журналістами думками, наскільки героїчним був той подвиг. Люди давали жизни, люди давали здоровье для того, чтобы была жизнь будущего поколения. Была жизнь не только на Украине, а, наверное, ну, наверное во всем мире или как минимум на большой его части. Поэтому вечная память погибшим героям, низкий поклон тем, кто жив, тем, кто, несмотря ни на что, сегодня живет, трудится, решает какие-то жизненные задачи. Вот. Хочется пожелать абсолютно всем героям мира, добра и любви. Любви в душе, в серці, в сім'ї. Про неоцінений подвиг 30-річної давнини тих людей, які, виконуючи обов'язок, і гадки не мали, наскільки небезпечний мирний атом, сьогодні сказали всі присутні. Сьогодні хочеться пожелати, прежде всього, міра, добра і здоров'я вам і вашим сім'ям. І щоб разрушающая сила атома больше никогда не показывала нам свои мощи, а только служила нам на благо созидания. Еще раз низкий вам поклон. Провели панахиду в пам'ять про померлих чорнобильців з Покровська. А за хвилину мовчання кожен мав можливість подумати про вічне. Від Покровського відділення Червоного Хреста чорнобильцям вручили адресну грошову допомогу. Виступаючи на мітингу, голова міської організації чорнобильців зазначив, що кожен раз на подібні заходи приходить все менше ліквідаторів. Я думаю, нормально ми її виконали. Звісно, багатьох вже з нами нету. Зараз от більше на наше торжественне, на цю церемонію більше приходять вже вдома. Наші люди уходять. Після виступів усіх бажаючих до підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти. А потім ліквідатори поспілкувались з мером і довго не відпускали його, обговорюючи наболіле питання.